Антиматерія – це поняття набуло широкого вжитку і остаточно вийшло за наукові кола 2000 року, коли американський письменник Ден Браун опублікував свій роман «Янголи і демони». Масова література повернула увагу до Європейського центру ядерних досліджень і його великого адронного колайдера. Ще більший ажіотаж роздмухав короткометражний фільм «Колайдер. Останній день», який на відеопорталі YouTube в інтернеті подивилися сотні тисяч людей. Апокаліптичні картини затягування нашої планети чорною діркою сформували у багатьох враження, що експеримент на колайдері може вийти з-під контролю людей. У Швейцарії наша знімальна група зустрілася з керівником експерименту, який вивчатиме закони взаємодії матерії і антиматерії у Всесвіті. Також разом із професорами фізики ми побували під землею на детекторі, де відбуватиметься це дослідження. Компетентна оцінка можливості виникнення небезпечних ситуацій у нашому репортажі. Під час зародження Всесвіту приблизно 14 мільярдів років тому виникла однакова кількість матерії та антиматерії. Однак внаслідок анігіляції, взаємознищення, матерії залишилося більше. Саме через таку випадковість і виникла наша галактика, а згодом і життя на Землі. Тож завдання експерименту LHCb на Великому адронному колайдері – з'ясувати причини цих процесів. Науковці Європейського центру ядерних досліджень йшли до цього експерименту півстоліття. Наприкінці 50-х побудували прискорювач елементарних частинок завдовжки понад 600 метрів. За 15 років – ще один 7-кілометровий, а 1989-го – сучасний 27-кілометровий. Це рештки великого електронно-позитронного колайдера. Експеримент Делфі закінчили у 2001 році. На його місці побудували великий адронний колайдер. Науковці зізнаються, що самі до кінця не можуть прорахувати, скільки нових відкриттів принесуть експерименти. Можливості колайдера набагато більші за заплановані. Згустки антиматерії та мікроскопічні чорні дірки. Фізики не виключають того, що вони виникнуть під час зіткнення елементарних частинок. Це може статися саме на детекторі експерименту LHCb. Ось це детектор. Його висота понад 15 метрів. Тут відбуватимуться зіткнення частинок. На побудову детектора пішло 4 роки. Експерименти, що почнуться навесні, відкриють нову фізику. Чорна дірка – це область з потужною гравітацією, яка затягує все навколо. Фізики твердять, що антиматерія, яка може виникати внаслідок зіткнення частинок на колайдері, буде нестійкою і миттєво зникатиме. Умови виникнення Всесвіту, яка стадія його розвитку зараз і на що нам чекати у майбутньому, на такі одвічні питання людства мають відповісти експерименти на Великому адронному колайдері. Однак найбільше світ сколихнули повідомлення про те, що під час експерименту можуть виникнути чорні дірки або антиматерія, яка здатна знищити нашу планету. На планету Земля із космосу вже мільярди років із набагато більшими, ніж колайдери, енергіями йдуть потоки частинок. І досі нічого не сталося. Такий головний аргумент фізиків на користь безпеки експерименту. Чому всі люди бояться антиматерії? Тому що ми з книжок по научній фантастиці знаємо, що матерія, антиматерія, вони анігілюють і перевращаються в ніщо. Взагалі-то говоря, все може случитися, звісно, але вероятність цього, якщо ми проекстраполюємо на 14 мільярдів років назад, нічтожно мала, мабуть. Залишаючи підземелля Великого адронного колайдера, наша знімальна група пройшла радіаційний контроль. Це обов'язкова процедура для всіх, хто збирається на швидкісному ліфті підніматися на поверхню. Таблички радіаційне випромінення, магнітне поле, небезпека витоку гелію нагадують про ті величезні навантаження апаратури, які почнуться під час експерименту навесні. Коли відбуватимуться зіткнення частинок у детекторах, під землею нікого не буде. Всі науковці стежитимуть за даними експерименту, що надходитимуть до контрольних кімнат на поверхні. На згадку про попередні відкриття фізики зберігають порожні пляшки з-під шампанського. Вчені ЦЕРНу з нетерпінням чекають на можливість продовжити традицію і відсвяткувати вихід на нові наукові обрії.